Вам дуже сподобалась перша частина айсбергу Gravity Falls, тож сьогодні продовжимо розкривати усі таємниці нашого улюбленого загадкового містечка. Звідки Бізон на студії Gravity Falls? Де був Форд 30 років? Що означають останні слова Біла Сайфера? Та що таке Gravity Falls 666? З вас лайк і підписка. Рівень 5. Полювання за Білом. Оскільки Gravity Falls – це мульт про таємниці та їх розкриття, після фіналу творець шоу Алекс Гірш хотів наостанок подарувати глядачам ще одну таємницю, але вже у реальному житті. Так і виникла масштабна гра в альтернативній реальності – Полювання за Білом. Це був міжнародний квест, мета якого знайти реальну статую Біла Сайфера, яку на мить показали у фіналі серіалу. Розпочалася гра 20 липня 2016 року з закодованого твіту Гірша. Підказки були заховані по всьому світу. Фанати розгадували складні шифри, збирали пазл на 2000 деталей, шукали підказки в поштових скриньках та навіть дзвонили за номером телефону з оголошення про загублену свиню. Врешті 2 серпня статую знайшли в лісі поблизу Рідспорта, штат Орегон. Разом зі статуєю було закопано скриню з призами. Там були монети різних країн, пластикова корона та стрічка мера Gravity Falls, міні-статуетка Біла, реальний щоденник 3, ще кілька дрібничок та флешка з аудіопосланням від Стена Пайнса. Через суперечки щодо прав на землю, де стояла статуя Біла, її спочатку вилучила поліція, але згодом Сайфера встановили у відомому туристичному місці Confusion Hill, реальному прототипі Хижки чудес, про який я розповідав у першій частині айсбергу. Клони Діпера. У серії про вечірку в Хижці чудес Діпер хоче провести більше часу з Венді, але Стен запряг його роботою. Тоді малий згадує про магічний ксерокс у офісі і створює свої клони, щоб встигати все і зразу. 3-му та 4-му клону він доручає викрасти велосипед Робі, щоб відвернути його увагу від Венді. Свою частину плану вони виконали, поїхали на велику Робі десь у ліс. А от інші клони, яких Діпер наксерив чимало, починають сваритися і хочуть ліквідувати оригінального Діпера. Зрештою, класичному Діпу пощастило, і їх розчинила вода з розбризкувачів, бо все ж таки вони паперові. Всіх, окрім 3-го і 4-го. Вони так і не повернулися з лісу. Таким чином, 3-й і 4-й клони десь досі є, і це реально правда. В останній серії Дивногеддон 3 їх можна помітити у фінальних титрах. Вони живуть у лісі в наметі, одягнені в дощовики для захисту від води. 3-й грає на банджо, а 4-й читає книгу. Окрім цього, згідно з канонічними записами в щоденнику 3, клони в той вечір таки повернулись на вечірку і сховались у кімнаті Діпера, плануючи помститися тому за знищення своїх братів. Але коли Діп їх знайшов, у нього в руці була підкола, якою клонів можна легко розчинити. Тому вони злякалися і врешті-решт втекли до лісу. Сам Діпер насправді ніколи не хотів зла своїм клонам і хвилювався за 3-го і 4-го, коли ті втекли, бо наступного дня обіцяли дощ. World TV. На телевізорі в Хижці чудес можна помітити напис World. Це не справжній бренд телевізорів, а відсилка до головного арт-директора мультсеріалу Яна Ворела. Він ключова фігура в розробці візуального стилю мульта, і саме Ворел особисто розробив дизайн головної локації серіалу Хижки чудес. А у 2014 році він взагалі отримав премію Еммі за видатні індивідуальні досягнення в анімації за епізод Dreamscapers. Пальці. У мультсеріалі кількість пальців у персонажі варіюється між 4, 5 та 6, що часто викликає запитання у фанатів. Насправді все дуже просто. Візуально менші персонажі, в тому числі діти, мають по 4 пальці. Діпер, Мейбл, Венді і так далі. А фізично більші герої мають уже 5 – Стен, Сус, Макгакет та інші. Це зроблено для візуальної гармонії героїв. Єдиним винятком є Форд. Він народився з полідактилією – 6 пальцями на руках замість 5. Саме його шестипала рука є символом на щоденниках. Справжня перша поява Форда. Офіційний дебют Стенфорда Пайнса як активного персонажа відбувається лише всередині 2-го сезону, коли той з'являється з порталу. Тоді ми нарешті дізнались усю правду. Хто автор щоденників, як зник Форд, як Стенлі прикидався Стенфордом купу років. Але ще дійсно ми тут вперше його бачимо. В епізоді, де Діпер і Мейбл подорожують крізь час, вони ненадовго з'являються біля хатинки взимку. Цей будиночок не дуже схожий на Хижку чудес, але це вона, просто дуже багато років назад. Відразу після зникнення дітей з дверей хижки виглядає молодий чоловік, і це Стенфорд. Тоді це не було настільки очевидним, бо про існування Форда ще навіть не було відомо, але зараз ми можемо бути певні, що саме тут вперше в мульті з'являється Форд.
Розумний свин. У серії, де свинка Мейбл випадково стає розумною, порося будує машину для спілкування. Алекс Гірш хотів, щоб розумний Ведлс мав максимально авторитетний та науковий голос. Пробач, Мейбл, в житті можна не тільки пукати та сміятися над цим. Тепер я зрозумів. Наприклад, Ніл Деграсс Тайсон, відомий американський астрофізик, популяризатор науки та письменник. 4 місяці Гірш вмовляв його, і той врешті погодився. Передбачення перевертня. У серії про бункер перевертень робить моторошне передбачення, яке згодом здійснюється через 8 серій. Коли Діпер і Венді замикають перевертня в кріогенній камері, він каже: «Будеш шукати далі, і буде гірше, ніж ти здатен уявити. І твоя остання форма буде отака». І приймає форму скрученого від жаху Діпера. Це передбачення візуально справджується у серії про привода лісоруба. Останній перетворює усіх у маєтку Нортвестів на дерево, і Діпера також. Застигла дерев'яна фігура Діпера має абсолютно ту саму позу, вираз обличчя та положення рук, що й форма, яку прийняв перевертень у бункері. Хоча Діпера зрештою рятує Пасифіка, на той момент він фактично застиг у тій самій останній формі, яку йому напророкували. Дитя часу безсмертне. У першій частині Дивногедону Біл одним пальцем знищує дитя часу та його поліцію часу. Але не факт, що вони зникли назавжди. Криптограма у титрах до цієї серії розшифровується як «Його молекулам знадобиться 1000 років, щоб знову зібратися докупи. І коли дитя часу повернеться, воно буде дуже вередливим». А до речі, у серії, де близнюки подорожують у часі, вони випадково потрапляють у якесь далеке майбутнє, де дитя часу все трощить. Можливо, це якраз і є те саме через 1000 років, коли дитя часу буде вередливим. Комп'ютер. Перед вами офіційний інтерактивний сайт Головоломка, створений Алексом Гіршем як частина гри в альтернативній реальності. Він з'явився разом із виходом книги Біла у липні 2024 року. На екрані ви бачите робочий стіл Фідлфорда Макгакета з комп'ютером, книгою та різними предметами. Основна механіка – введення кодових слів у зелене поле на моніторі, що відкриває секретні файли, відео, аудіозаписи або нові загадки про всесвіт шоу. Сайт містить сотні прихованих відповідей. Деякі коди викликають скрімери, наприклад, Доріто. Інші завантажують файли, як от Криптограм Кодекс. Код Мейбл ліпить наліпки на всі речі на екрані. А якщо ввести нецензурне слово, вилізе плашка «Не схвалено СП. Помити свій рот з милом». СП – це відділ цензури. Я розповідав про них у першій частині Айсбергу, там багато кумедних ситуацій, гляньте після цього відео. Коротше, це дуже цікаво і можна надовго залипнути, ну і звичайно, це джерело нових канонічних фактів про серіал після його завершення. Я прикріплю посилання на сайт з кодами у своєму телеграм-каналі. Посилання в описі. А якщо ви такі ж фанати теорії, як і я, і вам постійно треба щось гуглити, звіряти, перевіряти криптограми і паралельно дивитися серії, то у мене для вас є лайфхак – Friendly Share. Це український сервіс, який дозволяє легально та безпечно користуватись преміум підписками, але не платити за них повну вартість. Як це працює? Платформа автоматично об'єднує людей у групи для спільного користування підписками. Ти платиш тільки свою частину і отримуєш повноцінний доступ до сервісу. Наприклад, той самий ChatGPT Plus коштує майже 1000 гривень на місяць. Через Friendly Share виходить всього 289 гривень. Або Netflix Premium. Замість повної вартості у 500 гривень ти платиш лише 199 і дивишся серіали в максимальній якості. На Friendly Share є не тільки це, а ще Spotify Premium, Canva Pro, Duolingo та інші сервіси. І важливий момент – платформа працює офіційно в Україні. Платежі проходять через LeakPay. Є підтримка. Тобто це безпечніше, ніж шукати дешевий Netflix у телеграм-каналах із сумнівними адмінами. Я особисто використовую це для економії на підписках, бо, якщо чесно, зараз преміум сервіси коштують так, ніби ти фінансуєш будівництво нового порталу в інший вимір. Посилання залишу під відео. Якщо вже витрачати гроші, то хоча б без переплати завдяки Friendly Share. Татуювання Стена. Протягом майже всього серіалу Стен так сильно намагався приховати своє тату на плечі, що це закономірно породило безліч теорій у фан-спільноті та навіть окрему офіційну короткометражку «Тату Стена». Зрештою, в епізоді A Tale of Two Stens виявляється, що татуювання Стена насправді зовсім не татуювання, а шрам від опіку. Стен отримав цей знак під час бійки зі своїм братом Фордом. Коли вони боролися в лабораторії, Форд штовхнув Стена, і той притиснувся спиною до розпеченого символу на
панелі керування міжвимірним порталом. Гарячий метал випік цей складний знак прямо на його шкірі. Що означають ці символи і для чого вони взагалі в лабораторії, нам так і не розкрили. Але як мінімум Біл на своєму сабреддіті Ама сказав, що тату Стена розшифровується як «дивись під ноги». А ще в одному з епізодів першого сезону під час фальшивого флешбеку на місці татуювання Стена можна побачити зашифроване слово «брехня». Це був натяк від Алекса Гірша на те, що історія, яку розповідав Стен у той момент, була вигадкою. Агенти стежать. Коли Стен запустив портал у підвалі, це привернуло увагу уряду, а точніше секретного агентства, яке розслідує аномальну активність. Вже наступного ранку на порозі Хижки чудес з'являються агенти Пауерс та Трігер. Тоді вони якось швидко зникли з радарів, і наступний раз ми бачимо їх вже аж при арешті Стена. І тут агент Пауерс каже таке: Слухай, мала, ми стежили за вами все літо і бачили підозрілі речі. Якщо після цих слів уважно передивитись попередні серії, то можна зрозуміти, що це не жарт. Реально на задньому фоні у різних місцях можна помітити агентів. Тут вони на другому поверсі торгового центру. У іншій серії агент Пауерс ходить за палатками на міському ярмарку, а агент Трігер дивиться, як пайнси грають у боулінг. Агенти навіть приходять як гості до маєтку Нортвестів, звісно, у костюмах, щоб їх не впізнали. Більше того, вони прослуховують Хижку чудес. Коли Діпер укладає угоду з Білом і стає привидом, він пролітає крізь підлогу будинку, і ми на одну секунду бачимо ось цей захований жучок, на якому до того ж емблема їхньої організації. Вони реально стежили весь цей час, шукали докази аномалій та дивної поведінки Стена, щоб врешті влаштувати йому облаву. Батьки близнюків помилились. Батьки Діпера та Мейбл насправді думали, що вони відправляють дітей на літо до Форда Пайнса. Вони були впевнені, що діти їдуть до свого дядька-генія з докторськими ступенями, щоб ті подихали свіжим повітрям і чомусь навчились. Ніхто ж не знав, що Стенлі Пайнс понад 30 років тому інсценував власну смерть і привласнив ім'я свого брата-близнюка Стенфорда. Ця плутанина відбулася ще через імена. Тут Стенлі – це Стен, а Стенфорд – це Форд. Але у імені Стенфорд одночасно є і скорочення Стен. Власне, цим, зокрема, і скористався Стенлі. Рівень 6. Бездонна яма. Пам'ятаєте ту бездонну яму з Gravity Falls? Виявляється, її створив Біл Сайфер. Це відомо з книги Біла, де він сам розповів, що коли намагався зробити свій перший портал у інший вимір, то випадково просто пробив діру у землі. Бездонну діру. Луї Сі Кей. Персонаж Рукоголови має лише пару хвилин екранного часу, але навіть у нього є своя історія і навіть скандал. По-перше, він має ім'я. Це жахливе спітніле одноруке чудовисько. А по-друге, цього героя озвучив популярний комік Луї Сі Кей. Під час запису він часто імпровізував, і запис вийшов дуже смішним. Треба набрати матусю. Але у 2017 році через скандал навколо сексуальних домагань коміка старі репліки почали сприйматися дуже двозначно. Я хочу розповісти тобі, що відбувається в моєму роті. Мем, не хочете потрапити до мого... Тоді Дісней повністю переозвучив руку, і тепер це голос Алекса Гірша. Де був Форд 30 років? Після бійки зі своїм братом Стеном, Форд випадково потрапив у портал і провів наступні 3 десятиліття, подорожуючи мультивсесвітом. У мультсеріалі майже нічого не розповідається про ці 30 років, де він був, що робив і бачив. Але у реальному щоденнику 3 пригоди Форда між світами описують дуже детально. Оскільки портал був налаштований саме на вимір Біла Сайфера, який обманом змусив Форда побудувати цей міст, Форд вилетів прямо в царство кошмарів. Це хаотичний простір між вимірами, де мешкає Сайфер. Форд провів там багато часу, переховуючись і вивчаючи слабкості Біла. Врешті йому вдалося переміститись у інший світ – вимір 52, один з небагатьох безпечних світів. Там Форд зустрів Оракула, семиоку істоту, яка вилікувала його рани від сутичок з Білом та розповіла правду про минуле Сайфера. Саме вона допомогла йому встановити металеву пластину в череп, щоб захистити розум від маніпуляцій. То як не пустити Біла у свій розум? Є кілька способів. Я, наприклад, вставив в череп металеву пластину. Дотепно. У щоденнику 3 Форд згадує багато місць, які відвідав. Наприклад, вимір, де все складається лише з літери М, або де люди одержимі кількістю пальців. У вимірі пальців його навіть ненадовго обрали королем, поки не з'явився хтось із 7 пальцями. Взагалі, опинившись по той бік порталу та зустрівшись з Сайфером у царстві кошмарів, Форд твердо вирішив, що має знищити Біла. Він подорожував між світами у пошуку деталей для зброї, яка може це зробити. Часто Форду доводилось красти запчастини, через що він став одним із найбільших
найбільш розшукуваних злочинців у мультивсесвіті. Коли йому нарешті вдалося зібрати рушницю, яку він назвав квантовим дестабілізатором, Форд повернувся до царства кошмарів, щоб знищити Біла. Але саме в той момент відкрився портал Стена і витягнув його назад в Gravity Falls. Бізон у команді Gravity Falls. Під час роботи над першим сезоном творець серіалу Алекс Гірш, будучи не дуже тверезим, купив опудало Бізона на eBay за $1000. Оскільки опудало було в Орегоні, Гірш відправив сценариста Джефа Роу та інших членів команди у квест за Бізоном. Вони везли його на пікапі, а Гірш і Роу вели 2 секретні твіттер-аккаунти для документування подорожі. Його назвали Берді, тобто Бородань, та встановили в центрі студії без дозволу Дісней. Але навіть керівництву Бізон сподобався. Члени команди часто фотографувалися верхи на ньому, а на свята його прикрашали. Так Бородань став офіційним талісманом студії. Його також можна побачити у мультсеріалі як Великодку на міській площі та у музеї історії Gravity Falls. Після завершення серіалу Алекс Гірш забрав Бородання до себе додому. Пілот. Пілотна серія Gravity Falls приховувалась аж цілих 6 років. Її було створено у 2010 році, а опублікували лише в 2016-му, після повного завершення мульта. І це зараз його можна легко знайти перезалитим купу разів. А тоді, в 2016-му, доступ до перегляду був унікальним, бо надавався не кому попало, а тим, хто знайде справжню статую Біла Сайфера з того самого полювання за Білом. Так от, пілот сюжетно схожий на першу серію. Близнюки приїжджають на літо до дядька і стикаються з різними містичними штуками, але стилістично це взагалі інший мультик. Пілотний епізод анімовувала посередня анімаційна студія, і він дійсно виглядає моментами кострубато. А деякі персонажі прям огидні, навіть той самий Стен майже карикатурний. Багато моментів пропускається, хоч сюжетно все і зрозуміло. Але це теж легко пояснити, бо триває пілот 12 хвилин, замість стандартних 20+. У цьому щось є, якийсь свій стиль, але в порівнянні з готовим продуктом це звичайно сиро. І це не подобалось Алексу Гіршу, тому було пророблено ще дуже багато роботи, щоб ми побачили наш Gravity Falls. Голос Мейбл ледь не помер. Мейбл озвучила американська акторка, сценаристка та комедіантка Крістен Шааль. На одному з подкастів вона розповіла шокуючу історію. Одного разу під час запису реплік Мейбл вона відчула різкий, раптовий біль внизу живота, але намагалась продовжувати роботу. Тільки коли стан став критичним, її терміново доправили до лікарні. І як з'ясувалося пізніше, у той момент на записі у акторки стався розрив маткової труби внаслідок позаматкової вагітності. Крістен втратила близько 2 літрів крові. Це майже половина всього об'єму в тілі дорослої людини. В лікарні їй зробили екстрену операцію, яка буквально врятувала життя Крістен. Секретні коментарі. У 2018 році, через 2 роки після завершення шоу, вийшло офіційне DVD-видання Gravity Falls з усіма серіями. Збірка продавалася у 2 варіантах – звичайна та колекційне видання з додатковими матеріалами, видалені сцени, короткометражки, фільми по ГФ. Але у обох версіях кожна з 40 серій має окрему аудіодоріжку з коментарями. Зазвичай це розмови Алекса Гірша з акторами озвучки або командою аніматорів. Але деякі коментарі записані не реальними людьми, а від імені самих персонажів. Найцікавіше можна почути від Стена у 18-й серії першого сезону. Коментар на 95% складається з випадкового буркотіння та скарг Стена, які мало стосуються сюжету самої серії, але врешті містить багато його особистих історій, що не потрапили в серіал. Стен розповідає, що був одружений лише 1 день. Вони познайомились в Лас-Вегасі біля ігрового автомата. Жінка, яку звали Мерелін Фейкнейм, викрала його машину та гроші і зникла. Також Стен згадує, що він атеїст, і каже, що похід до покинутої церкви в цій серії – єдиний випадок, коли його бачили в будівлі з духовним значенням. Ще він каже, що його знаменита феска належала його батькові – Філбріку Пайнсу, який був членом масонської ложі. Стенлі навіть видає секрет брата, розповідаючи, що в старшій школі Форд побудував робота, щоб тренуватись цілуватися. Проклятий. Якщо уважно придивитися до вікон на верхньому поверсі маєтку Нортвестів, можна помітити, що їхні рами утворюють літери, які складаються у слово «проклятий». Ця деталь є прямим натяком на сюжет епізоду про привида лісоруба, де з'ясовується, що будинок справді проклятий через обман предків Пасифіки. Чому МакГакет божевільний?
Фідлфорд Макгакет просто божевільний старий. Думали ми, допоки Форд не вийшов з порталу. Виявилося, що старий Макгакет – геніальний технар, який допоміг Форду побудувати цей самий портал. Але що ж сталося? Старого випадково затягнуло у портал, і він побачив те, що його зламало. Далі ми знаємо, що він створив пістолет стирання пам'яті і започаткував організацію під назвою Товариство Сліпого Ока. Але що такого він побачив там у порталі, щоб його так попаяло? Згідно з канонічною інформацією з щоденника номер 3, Макгакет зазирнув у портал якраз в той момент, коли Білл Сайфер знімав свій екзоскелет, оболонку, щоб поїсти. Цей вигляд був настільки жахливим і неосяжним для людського розуму, що миттєво травмував його психіку. Побачене старий не зміг пережити без наслідків. Рівень 7. Сім'я Сайферів. Як ми вже знаємо, Білл Сайфер родом із 2D-виміру Евклідія, який він повністю знищив разом з усіма мешканцями, включно зі своєю родиною. Уяви життя у двовимірному просторі. Плаский розум, плаский світ із пласкими снами. Я звільнив свій вимір. Але хто був його сім'єю? Чи були в нього батьки? Які в них були стосунки? Відповіді на ці питання знаходяться у книзі Біла та сайті з комп'ютером Макгакета. Батька Біла звали Евклід Сайфер. Його ім'я є відсилкою до давньогрецького математика Евкліда, батька геометрії. Скалін Сайфер – мати Біла. Її ім'я походить від типу різнобічного трикутника. У книзі Біла під час арт-терапії Біл постійно вирізає сині та червоні трикутники. Можна припустити, що це кольори його батьків. На відміну від самого Біла, його батьки були добрими та люблячими. У цьому вимірі всі мешканці мали по 2 ока. Біл вважався виродком, бо народився з одним оком. Можливо, це пов'язано з іншою його мутацією. Він міг бачити третій вимір. Батьки, намагаючись захистити його від божевілля або осуду суспільства, змушували його придушувати ці видіння. Але Біл не ненавидів їх. Навпаки, він хотів визволити батьків, показавши їм красу іншого виміру. Принаймні Біл у це щиро вірив, проте їх двовимірні розуми не витримали цього, що призвело до загибелі всієї Евклідії. На сайті з комп'ютером Макгакета, ввівши пароль Vallis Cineris, що з латинської перекладається як «долина попелу», показується відео, де 2 дорослих трикутника тримають маленького Біла, а голос запитує: «Чому ти це зробив?» Хоч ці трикутники заблюрені шумом, але один з них носить циліндр, ймовірно, батько. Тому, можливо, капелюх Біла – це єдине, що у нього залишилось на згадку про батьків. Після знищення своєї справжньої родини, Біл оточив себе групою міжвимірних монстрів та демонів, які стали його своєрідним колом спілкування під час Дивногедону. Шермі. В англійському дубляжі Діпер і Мейбл називають Стена Гранкл Стен. Це скорочення від Great Uncle – двоюрідний дідусь. Але для українського глядача це переклали просто як дядько Стен. Дядьку Стен! Дядьку Стен! Дядьку Стен! Тобто Стен та Форд не дядьки близнюкам і навіть не дідусі, а двоюрідні дідусі. Таким чином має бути ще один брат Стенів, який і є дідусем близнюків. Я кажу саме брат, а не сестра, наприклад, бо Діпер і Мейбл мають таке ж прізвище, як і Стени – Пайнс. Це означає, що їхній дідусь по батьковій лінії також має бути Пайнсом. Якби це була бабуся близнюків, вона би швидше за все змінила би прізвище після одруження, і діти не були би Пайнсами. Що ж, давайте розбиратись. Коли Форд з'являється з порталу, він запитує, що це за діти, маючи на увазі Діпера та Мейбл, на що Стен відповідає: Це твої родичі, ботан! Онуки Шермі! Тут же у спогадах про дитинство Стенів ми бачимо, як їхня мама тримає на руках немовля. Ймовірно, що це і є Шермі, третій брат у сім'ї Пайнсів і рідний дідусь Діпера та Мейбл. Саме через нього головні герої є родичами Стенфорда та Стенлі. Похорон Форда. У серії з восковими фігурами Стен засмутився, що розплавився Авраам Лінкольн. Тоді Мейбл вирішила підняти настрій старому і зробити фігуру на заміну Лінкольну, воскового дядька Стена. Стенлі так подобається його восковий двійник, що він буквально дивиться телевізор з ним, розмовляє, а коли хтось викрадає голову фігури, викликає поліцію і заявляє, що його вбили. Стен настільки прив'язався до воскового двійника, що навіть влаштовує йому справжній похорон. Стен з воску!
Сподіваюся, тобі добре у восковому раю. Спочатку здається, що це просто прояв максимальної самозакоханості, але якщо подивитися серіал далі і копнути глибше, то виникне одне питання: хто ще, окрім воскової фігури, схожий на Стена? Правильно, його зниклий брат-близнюк Форд. Стен бачить у восковій фігурі не себе, а свого брата. Того самого брата, якого він втратив багато років тому, винить себе у цьому і навіть не знає до кінця, що з ним, живий він чи ні. Все, що він може, це намагатися активувати той самий портал, через який Форд і зник багато років тому. Ось чому старий так прив'язався до воскової фігури, а похорон став для нього способом виплеснути 30-річне горе та почуття провини. Ну якщо вам і цього не досить, то у спецвипуску Between the Pines творець шоу Алекс Гірш підтвердив, що воскова фігура нагадувала Стену його брата-близнюка Форда, який на той момент вважався зниклим або мертвим. Gravity Falls 666. 12 березня 2018 року на пустому YouTube-каналі було завантажено відео Gravity Falls 666. Відеоряд складався з кадрів Gravity Falls та уривків інтро, але всі вони моторошно спотворені, контраст викручений на максимум, пересвічення, шум, картинка розтягується. Музика на фоні – це опенінг ефе, але на фоні чути крики, ніби хтось страждає. Ніякої інформації про це відео немає. Назва каналу – Вохон. Це в'єтнамський термін, який буквально означає бездушний або неживий. Ні до цього відео, ні після ніяких публікацій на канал завантажено не було. Але якщо бути відвертим, то це просто наша стара добра кріпіпаста. Цей відос навіть без лору, просто моторошний 40-секундний ролик. Автор швидше за все навіть не американець, бо більшість коментарів іспанською мовою. Причина аномалій Gravity Falls. Вам ніколи не було цікаво, чому Gravity Falls таке дивне місто? Просто бо такий сюжет мульта? Як ми знаємо, Форд приїхав у Gravity Falls, щоб написати дисертацію про аномалії. Він виявив, що це місце – справжній епіцентр дивацтв. Тут він побудував портал, щоб з'ясувати, звідки походять ці аномалії. Хоча пізніше ми дізнаємо, що портал, окрім Макгакета, допомагав будувати ще й Білл Сайфер, який хотів використати Gravity Falls як точку входу для свого виміру. Але поки відповіді звідки ж ці аномалії немає. Йдемо далі. В переддень початку Дивногедону Форд розкриває Діперу можливу причину всіх аномалій Gravity Falls – прибульці. Згідно моїх досліджень, долина Gravity Falls утворилась від аварійної посадки літаючої тарілки мільйони років тому. Щоправда, Форд не впевнений, чи це прибульці причина дивацтв у містечку, чи навпаки, аномальна територія Gravity Falls притягнула до себе НЛО. У фінальній серії ми дізнаємо, що навколо міста є невидимий бар'єр. Саме він не дає Білу вийти за межі Gravity Falls, щоб зруйнувати наш всесвіт. Виявляється, Форд здогадувався, що щось подібне в місті існує, і навіть дав визначення цьому явищу. Це природний закон магнетизму Gravity Falls. Я вивчав його багато років. За цим законом бар'єр не дає аномаліям вийти за межі міста. Одночасно це означає, що і зовні аномалії не можуть проникнути через бар'єр. Якщо бар'єр не пускає аномалії ззовні, а долина Gravity Falls утворилась від аварійної посадки літаючої тарілки прибульців, можна зробити висновок, що невидимий бар'єр утворився після прибуття прибульців. Тобто, по факту, причина аномалій Gravity Falls – це НЛО. Аксолотль або ж пояснення фіналу. У фіналі серіалу, коли Біл руйнується, знаходячись у свідомості Стена, він промовляє незрозумілий набір звуків. Але фанати швидко додумали, що потрібно прокрутити цей звук задом наперед, і тоді вийшло... В Укрозвучці взагалі вирішили не заморачуватись над цим. Гроші, славу, багатство! Вічну могутність! Особистий всесвіт! Ні! Хто ж такий цей Аксолотль? У мультсеріалі ніколи не згадувався такий персонаж, але у книзі Діпер і Мейбл і прокляті скарби піратів часу та у реальному щоденнику 3, які вийшли після закінчення серіалу, є дещо цікаве. У першій книзі Діпер і Мейбл поза часом і простором зустрічаються з істотою на ім'я Аксолотль. Вони запитують, чи знає той щось про Біла Сайфера, на що істота відповідає. 60 градусів зібрані в 3, стежить зсередини берез. Бачив, як згорів його власний вимір, сумує за домом і не може повернутись. Каже, що щасливий, але бреше, провину за підпал скидає на сам вогонь. Щоб позбутись цього тягаря, йому доведеться вимовити моє ім'я. Один спосіб спокутувати його злочин, інша форма, інший час.
Далі у реальному щоденнику 3 у розділі Біла неодноразово з'являється код із фразою «Прокляття Аксолотля. Кожна змова – правда». Ніби натякаючи, що коли він у фіналі промовив його ім'я, сталося так, як Аксолотль розповів малим у першій книзі. Вони уклали угоду і Біл був врятований. Але тепер він має іншу форму та існує в іншому часі. Але схоже, що ця форма не дуже подобається Білу. Та і він не змінився, він досі лиходій. Бо у цьому щоденнику на сторінці з порталом Біл залишає криптограму, яка розшифровується так. Я колись запущу цю штуку, і ні дитя часу, ні той всезнайко з великими рюшами мене не зупинять. У аксолотлів зябра розташовані зовні голови, через що вони виглядають ніби з рюшами. Стосовно нової форми Біла є своя теорія. У фіналі шоу на кам'яну руку статуї Біла Сайфера сідає пташка. Багато хто вважає, що це і є його нова форма. Що ж на рахунок самого аксолотля, зібравши всі дані щоденника 3, схоже, що це нейтральна надістота у вигляді, власне, величезного аксолотля, які поклоняються у певних вимірах. Ну і фінальне, у книзі Біла, яка була опублікована у 2024 році, і у якій розповідається історія антагоніста серіалу зі своєї точки зору, є сюжет того, що ж насправді відбулося після того, як Біл Сайфер зник з наших екранів назавжди. Не буду затягувати. Після поразки Біл дійсно зустрівся з аксолотлем, істотою, яка стоїть вище за нього. Сайфер просить повернути його до життя, бо вважає, що нічого серйозного не зробив. Аксолотль бачить, що Біл не кається, але все одно дає йому шанс. Не через бій чи покарання, а через перевиховання. Замість очікуваних випробувань Біла відправляють у терапризм. Окремий вимір, де істот змушують розбиратись зі своїми вчинками і мінятись. Тобто Біла не знищують, а саджають на примусову терапію. Алекс Гірш в одному з інтерв'ю казав, що ця фінальна сцена, ідея з аксолотлем, спосіб повернутись до серіалу, якщо він колись надумає, а для фанатів тема для розмов та теорій. І остання дрібничка. На сайті з комп'ютером Гакета, якщо ввести слово «Бог», на моніторі запуститься відео, на якому аксолотль плаває в акваріумі зі статуєю Біла. Ось ми і досягли дна айсбергу Gravity Falls. Тепер ви знаєте ще більше таємниць про цей загадковий мультсеріал. Діліться своїми думками в коментарях, залишайте вподобайки, щоб я знав, що цікава вам ця тема, бо в мене є ідея зробити окреме відео по моторошних теоріях Gravity Falls. Перевірте, чи ви підписані на канал, бо багато людей дивиться без підписки. Якщо маєте бажання підтримати фінансово створення контенту, як оці аномальні люди, запрошую на Patreon та YouTube спонсорство. До зустрічі!